З народження дитина не вміє розрізняти кольори, тому не потрібно перенавантажувати її зір яскравими та тяжкими кольорами. Контрастні книжечки ідеально підходять з перших днів, адже вони в собі не мають ніяких яскравих кольорів. Декілька зараз продемонструю, вони є з різними картинками. Також цікавий факт, що діткам потрібно іграшки до першого місяця показувати на відстані приблизно 40 см. Так вони краще сприймають предмет. Вже приблизно з 2-3 неділь дитина вміє розрізняти декілька кольорів – червоний, жовтий, синій. І тільки тоді ми можемо вводити додатково книжечки, в яких немає великої концентрації цих кольорів, але вони присутні. Це допомагає дитині гарно фокусувати зір саме на цих предметах. У нас також є декілька різних варіантів книжечок з різними кольоровими фрагментами.